У студії Мар'яна Басалига, вітаю. Через сильні пориви вітру, що пройшли Прикарпаттям, цими вихідними частково знеструмленими залишаються два населені пункти. Таку інформацію станом на вчора на 18 годину повідомила прес-служба Прикарпаття Обленерго. Повністю без світла залишаються села, які живляться від трьох повітряних ліній електропередач напругою 10 кВт. Нагадаю, внаслідок сильного поривистого вітру, цими вихідними без світла в області залишився 61 населений пункт. Найбільше від стихії постраждали жителі Галицького, Тисминицького та Ратинського районів. Через негоду в області пошкоджено не тільки електромережі. Зокрема, на вулиці Шевченка в Івано-Франківську вітер пошкодив стіну Прикарпатського університету. У парку Тараса Шевченка повалені дерева. Велике дерево впало на доріжку центральної алеї, де ходять франківці та їздять велосипедисти. Про ситуацію в області вчора телефоном розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. Це на території Рогатинського, Тисминицького, Калужського районів, в місті Івано-Франківську. Рядування облікової ж нас так немає, там було понад два десятки дерев десь впало. Який район постраждав, ми не можемо, тому що, дивіться, є певний порядок і збитки внаслідок цієї події, то ускладнення, посилення вітру, вони узагальнюються і говорити зараз про це ми не можемо, тому що, можливо, хтось не звернувся ще. Нові турецькі автобуси виїхали сьогодні на вулиці Івано-Франківська. Зокрема, на 55-й маршрут автостанція номер 2 Крихівці. Їх у кількості 12 автобусів у Івано-Франківську закупили для комунальних маршрутів. Минулого тижня у четвер новий транспорт бачила моя колега Ірина Андріїв. Жителька Івано-Франківська Алла Попаденець купівлю нового транспорту вважає хорошим вкладенням коштів. Значить, добре, що роблять, аби було краще, щоб гарні автобуси були, це, щоб старе таке не їхало, неприємно, як раніше такі були, знаєте. Хочеться, щоб місто жило. Нові автобуси, які закупила міська влада для комунального транспорту, є турецького виробництва. 26 сидячих міст та 68 стоячих у цьому автобусі. Для людей з обмеженими можливостями є повний комплекс, спеціальний пандус, також є спеціальне сидіння та місце для розташування візка. На них з бюджету потратили більше 65 мільйонів гривень. Тепер у комунальному підприємстві «Електроавтотранс» є вже 42 великогабаритні автобуси. Це нам дозволяє 5 повноцінних маршрутів в місті Івано-Франківську запровадити. Просто процес, автобус прийшов, його треба обладнати, його треба підключити відповідно камери, GPS-навігатори, багато чого іншого. Водій Олександр Борисенко працював на нових «Богданах» півроку. Каже, різниця із турецькими автобусами суттєва. Умови праці водія, дуже легке керування. Іде вона комфортно. Автобус на багато обладнані кондиціонером, як для водія, так і для пасажирів. Взагалі, при першому відчутті автобус набагато комфортніше, ніж попередні його сверстників. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА Карпати. Всеукраїнський турнір «Весняний кубок» дитячо-юнацької футбольної ліги завершився у суботу 9 березня на Хитрикарені у Івано-Франківську. Результат змагань знає мій колега Назар Вінтонюк. У турнірі взяли участь 9 команд. У фінальній частині зіграли 3 колективи. Це два представники із футбольної академії Моршинської «Скали» та команда Ю-16 Франківського Прикарпаття. В останньому матчі турніру футбольний клуб «Прикарпаття» переміг Моршинську «Скалу» Ю-15 з рахунком 2-1. Цим франківці вибороли срібні медалі змагань. Команда нагороджується пам'ятним дипломом, пам'ятним призом. Гравці і тренери нагороджуються відповідно срібними медалями. Переможцем турніру стала команда Академії Моршинської «Скали» Ю-16. Приймаємо участь з всіма командами, і наразі от зараз і другий рік, і третій, знову ми будемо на наступний турнір, плануємо сюди приїхати. Ну, ми розглядаємо ці турніри в якості підготовки до сезону, і там на належному хорошому рівні. Гравець футбольного клубу «Прикарпаття» Ю-16 Станіслав Федунь отримав нагороду найкращого захисника турніру. Турнір був дуже важливий для нас, ну не змогли взяти перше місце, це вже таке, на наступний рік, думаю, поборемося за це. Ну, було тяжко іменно проти Ю-16 третього Моршина грати. Ну, добре, що виграли проти 2004-го, теж було нелегко, але виграли. Кращим півзахисником змагань став Павло Михальчук. Було важко, особливо проти Моршина,
були там дуже важкі суперники, але так все нормально. 17 числа у нас турнір по Івано-Франківську серед 2002 року, U17. Буде дуже тяжко грати на рік старші, але ми будемо боротися з ними. Розігрують весняний кубок дитячо-юнацької футбольної ліги третій рік поспіль. Є дуже багато команд, які задіяні в цій лізі. Фактично 5 вікових груп, і в всіх групах вона об'єднує більше 100 команд. Тому дуже багато тренувань, дуже багато зборів, дуже багато змагань проводиться. І це не може не тішити, тому що в цьому росте якраз потенціал нашого прикарпатського футболу. Назар Вінтонюк, Василь Скрипка, UA Карпати. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Залишайтеся з нами, на все добре.